Підсумки за 100 днів роботи люди волі з Прикарпаття підсумували, що вдалося зробити в області за цей час. Понад 200 делегатів з усіх районів зібрав форум в Івано-Франківську. Представити своїх делегатів та поділитися спільними успіхами – задля цього до Івано-Франківська з'їхались делегати волі з усього Прикарпаття. Так, політичну силу в обласній раді представляють 7, ще 38 у районних радах, 27 у міських та більше сотні у сільських радах. Ідучи депутатами, всі чудово розуміли, що ніхто нас не буде чекати з відкритими обіймами, що та система, яка зараз є, буде чинити опір, і нам треба буде з нею воювати. Ми сьогодні можемо чесно, відкрито сказати, що не зрадили жодному пункту нашої передвиборчої програми. Можемо чесно і відкрито дивитися своїм виборцям в очі. І я більш чим переконана, що навіть до кінця нашої каденції я дуже хочу побачити, як валиться ця система, тому що тріщину вона дала ще на Майдані. Зараз продовжує ламатися фундамент, але вона настільки глибоко проросла і настільки широка і висока, що, на жаль, лупати цю скалу доводиться всім разом. За час роботи волівців в облраді підготували 13 депутатських запитів. Понад 100 депутатських звернень, проведено більше 70 зустрічей із виборцями. Основними галузями, де активно працюють партійці волі, є екологія та реформа децентралізації. За 100 днів є перші здобутки. З ініціативи активістів партії на Прикарпатті втілюють екологічні експерименти. Зокрема, річку Лімницю обладнають відеореєстраторами та камерами, щоби припинити масове вивезення гравію. А ще у селищі Брошні в Осаді біля підприємства «Кроно» встановлять автоматизовану систему моніторингу якості повітря. Це обладнання в режимі онлайн зможе показувати, наскільки воно забруднене. Ми з вами обіцяли і говорили це на абсолютно кожній зустрічі з виборцями, що ми заборонимо вивезення лісу за межі Івано-Франківської області, що ми з вами припинимо незаконне вирубування лісу, що ми з вами припинимо незаконне видобування гравію. Останні роки було порушено, обдумайтеся, 154 кримінальних справи по видобутку піщано-гравійної суміші, але з них всі закриті, а 17 знаходяться ще на етапі розслідування. Фактично жодної притягнутої людини до відповідальності немає. Тому для нас зараз є принципово важливим, щоб ми щось почали, зафіксували і довести це до кінця. Так, за 100 днів роботи в облраді людям волі вдалося реалізувати таке. Ініціювали перевірки якості газу, створення комісії по захисту учасників АТО, провели десятки рейдів, де фіксували незаконний видобуток піщано-гравійної суміші, створили робочу групу щодо аналізу дій положення про руслорегулювальні та руслоочисні роботи. Крім того, волівці продовжують воювати з незаконним вирубуванням лісу та надавати підтримку об'єднаним тергромадам. Найголовніше, що ми повинні створювати такі умови, щоб красти або дерибанити було важко. Такі умови, щоб все було максимально прозоро, щоб не тільки ми, депутати, могли контролювати владу, а щоб наші виборці могли нашу владу контролювати і нас в тому числі. Загалом сьогодні партія «Воля» представлена у 7 областях, налічує 7 обласних організацій, понад 80 районних, майже півсотні міських осередків в Україні. До лав політсили входять 8 сотень партійців, а ще понад 3 тисячі прихильників та кандидатів у члени партії.